Британські депутати беруться за Брекзит. Парламент перейняв у Терези Мей контроль над процесом розлучення з ЄС. Чого чекати тепер, розповість Світлана Чернецька з Лондона. The eyes to the right, 329. За 329 депутатів, проти 302. Нищівна й безпрецедентна поразка для британського прем'єра. Цим голосуванням парламент перебрав в уряду контроль над Брекзитом. Нарешті депутати зможуть визначитися, яким вони бачать вихід Британії з ЄС. Адже під час укладання з Брекзиту їхньої думки не питали. На кожному кроці процесу виходу з ЄС уряд відмовлявся чути нашу думку, виробляти спільну позицію. Хоч на пошук рішення й мав понад 2 роки, та йому це не вдалося. Тож настав час покласти край цьому безладу. Пора вже парламенту братися за роботу. Поки парламент точно знає, чого не хоче – угоди Терези Мей щодо умов розлучення. Але немає поняття, що саме хоче. Тож вирішення шукатиме навпомацки. Завтра відбудеться серія голосувань, а це покаже, які варіанти Брекзиту мають найбільшу підтримку в депутатів. Серед них буде опція другого референдуму, а ще скасування виходу з ЄС. Звісно, жодна з цих перспектив не тішить прем'єра. Зізнаюся, я скептично ставлюся до такого процесу орієнтовного голосування. Він становить ризик для Брекзиту, адже Британія тільки частина цього рівняння, і голосування депутатів може привести до такого рішення, яке для ЄС буде неприйнятним. Не можу пообіцяти, що уряд виконує волю депутатів. Урешті-решт, останнє слово таки за урядом. Утім, у такій кризовій ситуації Тереза Мей не зможе проігнорувати думку парламенту. Британці ж нетерпляче чекають закінчення цієї саги. Останні опитування показують, що люди роздратовані і стурбовані Брекзитом. Понад третина британців, а це 1 мільйон дорослих людей, мають дуже сильні негативні емоції, пов'язані з виходом країни з євроспільноти. Більший рівень тривожності в тих, хто голосував за те, щоб держава лишалася в ЄС. Але що стосується почуття безсилля, то воно однаково у тих, хто голосував за, і тих, хто проти. Ця історія мала скінчитися вже в п'ятницю, але вихід Великої Британії з ЄС перенесли щонайменше на 2 тижні. Тепер, коли за справу взявся парламент, процес може затягнутися ще надовше. Адже навряд чи депутатам вдасться відразу дійти компромісу. Утім, є велика ймовірність, що саме у цій будівлі знайдуть вихід із глухого кута, у якому опинився Брекзит. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – Британське бюро телеканалу «Інтер».